В Україні нині щодня проводять дедалі більше тестів. Зокрема, за минулу добу зробили понад 53 тисячі. З початку року майже 2 мільйони. Мова про два види тестування – ІФА – виявлення антитіл, і ПЛР – аналіз саме на наявність вірусу. Останній більш надійний, тож більш затребуваний у лабораторіях. Нині в Україні вартість такого тестування коливається від 700 гривень до 3 тисяч. Можна зробити і безкоштовно, але за направленням лікаря при підозрі на ковід. Проте українці скаржаться, що результати безкоштовних чекають довго. Докладно про тести у репортажі Оксани Михайлової. Столиця хоч і лідирує за кількістю інфікованих коронавірусом, робить і найбільше тестів на добу – 217 на 100 тисяч жителів. Усього в 4-мільйонному Києві є 31 лабораторія. Безкоштовно роблять державні та комунальні, однак переважно людям із підозрою на COVID-19 і за скеруванням лікаря. У приватних лабораторіях ціна від 700 до 3,5 тисяч гривень. Ось тут роблять найдешевше, тому й черга велика. Зранку вже понад 200 охочих. Ми записались 208 номер. Чому той, хто платить, чекає сутки, а той, хто безплатно, а це і пенсіонери, в тому числі, і діти, повинні чекати неділю-півтори результатів. У Львові факти обійшли зо 5 лабораторних центрів і ажіотажу не побачили. У лабцентрі пояснюють, реєстрація на здачу аналізів відбувається онлайн і люди приходять на конкретний час. Це або ранок, або ближче після обіду. Є в нас така послуга, як виїзд медсестри додому. Вона також може набрати аналізи як ПЛР, так і ІФА вдома. Вартість ПЛР-тестування – 1500 гривень. Результат – за 2 робочих дні. Терміновий всього за день коштуватиме 200. А це вже Харків. Він теж серед лідерів за поширенням інфекції. Тут на всю область 12 лабораторій. Вартість платних – від 850 гривень. Ціна ПЛР-аналізу в цьому медцентрі залежить від виробника. Корейські – 5200 гривень, російські – 2 тисячі та українські – 1400. Можна викликати виїзну лабораторію на дім або до офісу. Одноразово може бути обслідувано, забір може бути проведен у 100-150 чоловік, так, щоб ми день в день могли видати ці результати. Услуга виїзду на дом, вона безплатна. Державні лабораторії перевіряють на ковід українськими тестами безкоштовно, але прийти за власним бажанням не можна. На ПЛР-тест відправляє лише сімейний лікар. Чекати на результат доведеться кілька днів. Сьогодні в Україні і державні, і приватні лабораторії роблять приблизно 25-30 тисяч тестувань на день. Однак це мізер, переконані експерти. З тією кількістю хворих, яку в нас виявляють, ця цифра має бути щонайменше в 4 рази більшою. До прикладу, Британія проводить 200 тисяч на добу, Штати – 700 тисяч. Польща тестує стільки ж, як і ми, але в них виявляють лише 400 хворих, а не 3,5 тисячі. Тож, з огляду на поширення недуги, задіювати треба всі можливі лабораторії, вважає колишній заступник міністра охорони здоров'я. Екстрений план дій – залучити всі можливі лабораторії в країні в одну мережу. Це приватні лабораторії, це ветеринарні лабораторії. Що це означає? Що я приходжу, наприклад, до сімейного лікаря або в лікарні, мене беруть зразок, і цей зразок не лежить в холодильнику в цій лікарні, а їде, наприклад, в приватну лабораторію. Уряд же зі свого боку повинен дотувати приватникам ці аналізи. І от нарешті ідею, яку ще з весни озвучують усі експерти, здається, почули в уряді. Ми пропрацювали з Національною службою здоров'я України, і вона закладе зараз тим лікарням, які працюють з хворими на ковід, коефіцієнт, який буде дозволяти долучати приватні лабораторії для тестування тих хворих, які перебувають в стаціонарі. Але поки йдеться лише про стаціонарних хворих. Оксана Михайлова, Тетяна Доцяк, Мирослава Прокопюк та Ольга Чайко. Факти ICTV.